четвер, 10 вересня. В ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. І сьогодні розкажемо про таке. Четверо дітей, шестеро вчителів і близько 200 контактних осіб. У чотирьох класах шкіл Дніпропетровщини спалах коронавірусу. Через це там призупинили навчання. Аварійні танці. У Кривому Розі розвалюється центр дитячої та юнацької творчості. Там руйнуються колони, будівля може рухнути. Чому не ремонтують її? Водія, який спричинив смертельну аварію у Криничанському районі, взяли під варту. Нагадаємо, 8 вересня на трасі Знам'янка-Луганське-Зварине мерседес влетів в лобвазу. Троє загинули. 89 нових випадків коронавірусу в області за останню добу. Захворіли 55 дніпрян, 10 жителів Павлограда і 8 криворіжців. Крім того, недугу виявили у Кам'янському, Нікополі, Новомосковську, Тернівці, а також у 5 районах регіону. Зараз на Дніпропетровщині 3012 офіційно підтверджених діагнозів. Із початку епідемії помер 71 житель області, 1371 пацієнт одужав. Тим часом в Україні за добу зафіксували понад 2500 випадків. Загальна кількість хворих перевищила 145 тисяч. Чотири класи Дніпропетровщини призупинили навчання через спалахи коронавірусу. Занедужало у Дніпрі та Павлограді. На самоізоляції з позитивними діагнозами зараз четверо дітей, шестеро вчителів і близько 200 контактних осіб. Серед хворих важких немає. Головний санітарний лікар області каже, школи закриватимуть, якщо на самоізоляцію піде 50% учнів і вчителів закладу, або якщо Дніпропетровщина перейде до жовтої зони із захворюваності на ковід. За останні 14 діб, це з 27.08 до 9.09.2020 року, в області зареєстровано всього 917 лабораторно підтверджених випадків. Щодо показнику захворювання по області за останні 14 діб, то він складає на сьогодні 28,6. Але межою для переходу для області в наступну зону в жовту є показник 40 випадків на 100 тисяч населення. У Кривому Розі на коронавірус захворів очільник другої міської лікарні. За словами колег, Олександр Світловський почувається добре. Близько 20 людей, які з ним контактували на самоізоляції. У медичному закладі провели дезінфекцію та продовжують працювати у звичному режимі. Є такий термін «заключна дезінфекція» в тих приміщеннях, де знаходилась інфікована особа. Це було проведено. На теперішній час епідситуація в лікарні стабільна. Осередків інфікування коронавірусною хворобою в лікарні немає. У Кривому Розі насмерть збили мотоцикліста. Аварія сталася на проспекті Миру. Водій байка проїхав на червоний сигнал світлофора на перехресті з вулицею Залізною і зіштовхнувся з легковиком. За інформацією поліції, мотоцикліст їхав на великій швидкості та був у навушниках. У момент удару стрілка на спідометрі двоколісного показувала 120 км на годину. Не поділили дорогу. У Дніпрі на перехресті Байкальської та Образцова зіткнулась вантажівка і БМВ. Останній не пропустив фуру, яка їхала головним шляхом. Унаслідок аварії постраждав водій легковика, його відвезли до 6-ї лікарні. Деталі ДТП з'ясовують слідчі. 2 місяці під вартою і з правом застави у 659 тисяч гривень. В індустріальному суді Дніпра обрали запобіжний захід для водія, який спричинив смертельну аварію у Криничанському районі. ДТП сталося 8 вересня на трасі Знам'янка-Луганське-Зварине. Попри ремонтні роботи та знаки обмеження швидкості, мерседес виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вазом. Троє людей загинули. Слідчим судом встановлено, що Федоров підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. Підозрюваний 39-річний Олексій Федоров у залі суду був неговіркий та ховав обличчя. Відомо, що він виховує двох неповнолітніх дітей, а також раніше працював у прокуратурі. Саме зв'язки можуть вплинути на вирок, вважають родичі та знайомі загиблого водія ВАЗу. Попри те, що обрання запобіжного заходу збіглося з днем поховання, люди зібрались на мітинг біля суду. Здоровий мужик, добрий мужик, який дуже любив своїх внуків, дітей. Однозначно.
Силы в нем было много. Вчера утром мне позвонил отец и сказал, что случилась в семье такая беда. Дедушка попал в ДТП. Хочется, чтобы это было действительно по закону, чтобы виновная сторона ответила в соответствии с законодательством. Мы приехали пикетировать помещение суду индустриального для того, чтобы было принято справедливое, правомерное решение и чтобы виноваты были відповідали згідно закону. Тріщать колони у Кривому Розі. Майже 1000 дітей займається в аварійному центрі дитячої та юнацької творчості. Батьки вже рік просять відремонтувати будівлю, бо бояться, що вона впаде. Кажуть, опорні конструкції розвалюються. Та за весь час у центрі поклали лише кахлі на балконі. Чому не ремонтують, з'ясовував Олександр Хрищенко. Самое главное, вот анкера, вот колонны, которые нужно делать. Вон же видно, уже полностью разваливается. И дальше, ну, дальше вот если упадет, начнет обваливаться. И как раз вон там наши кабинеты. Вот там наши дети занимаются. Если упадет, то полностью на наших детей. Пані Тамара каже, її донька займається танцями у Центрі дитячої та юнацької творчості вже 8 років. Жінка занепокоєна, адже наразі частина будівлі в аварійному стані і потребує ремонту. В прошлом году, в декабре месяце, нам сообщили, что, скорее всего, в январе из-за того, что колонны 4-й категории аварийные, нам придется покинуть наше помещение. Я очень сильно люблю свои танцы и не хочу съезжать от них, потому что я там очень долго училась, и для меня танцы – это как мой второй дом. У районному відділі освіти пояснюють, капітальний ремонт у центрі планують розпочати наступного року. Зараз виконують поточні роботи. На це у березні виділили 200 тисяч гривень. Стільки ж планують витратити у жовтні. Наразі виконано ремонт балкону, зроблена покрівля, зроблені перила. І за наступним проєктом знизу потрібно усилити і укріпити бетонну плиту цього балкону. Ще постає питання ремонту еркерів, які знаходяться під підлогою актової зали цієї будівлі. Додають, центр дитячої та юнацької творчості – це пам'ятка місцевого значення. Щоб почати капітальний ремонт, необхідно розробити проєкт та узгодити його в обласному управлінні архітектури. Утім, переводити дітей до іншого приміщення поки не збираються. Будуть працювати всі гуртки без виключення і в своєму режимі розробляються. У нас на даний момент розклад роботи гуртків. Керівники зараз всі на своїх робочих місцях і готуємося до зустрічі наших діток. Навчальний рік у центрі почнеться 15 вересня. Задля безпеки дітям заборонять займатися в актовій залі. Олександр Хрищенко, Віктор Степанов. Деталі. Кожну четверту рейку і шпалу треба замінити або відремонтувати. Фахівці жахаються, те, по чому їздять потяг «Укрзалізниці» – аварійне полотно. Через це ми з вами більше часу проводимо в дорозі. Локомотиви мусять постійно пригальмовувати, бо розігнати потяг до нормальної швидкості машиністи не можуть. Скільки грошей треба, щоб все полагодити, і ми могли подорожувати безпечно, знають наші журналісти. Твердая троечка с плюсом. У нас 65% в таком состоянии пути. Если мы берем остальной путь, то там у нас имеем там разбитые треснутые рельсы и просадку пути. Помічник машиніста Олександр у кабіні потяга працює 22 роки. Каже, рейки і шпали міняють рідко. І ще рідше – на якісні. Те шпали, які покупаються в дане час, при гарантійному сроку служби 5 років, розвалюються за півтора, ну, максимум 2,5 роки. На це вимагає проходити той участок зі зниженою швидкістю. Пасажири і вантаж більше часу в дорозі. У 2012 році ми з Києва до Харкова доїжджали за 4 години 30 хвилин, то зараз вже це 4 години 50 хвилин, тому що колії не утримуються. Те саме ми спостерігаємо і за напрямком Київ-Дніпро, і за напрямком Київ-Львів. Як нині «Укрзалізниця» оцінює стан рейок і шпал, чекаємо від неї відповіді. У компанії 2 роки тому порахували, кілометр капремонту колій – це 1 мільйон гривень. І у 7 разів більше, якщо міняти на нові. А на ремонт і заміну цьогоріч із скреготом чекає кожен четвертий кілометр. За старими розцінками потрібно 28 мільярдів гривень. У бюджеті підприємства на колії цього року є лише 3,5. Цифри з цьогорічного фінплану, який уряд ухвалив трохи більше, ніж місяць тому. Це мало бути зроблено ще в грудні місяці, для того, аби інвестування в інфраструктуру
культури розпочалося вже безпосередньо з початку року. Залишається в нас до нового року не так багато часу, до морозів іще менше. Але й раніше ухвалений фінплан навряд чи б допоміг, кажуть експерти. Якщо взяти план 2019 року, там щось около 1400 кілометрів по плану потрібно було відремонтувати, там, відновити, модернізувати і так далі путей. По собственним даним «Укрзалізниці» по їх відчоту, вони 10% тільки виконали цього плану. «Укрзалізницю» треба розділити на менші компанії, вважають фахівці. Тоді буде легше відстежити, куди йдуть гроші. Треба відокремити пасажирські перевезення. Треба зробити іншу компанію, яка буде займатися виключно тягою. Інша компанія, третя, повинна займатися інфраструктурою. Буде прозоріше. А в кожній з них з'являться компанії-конкуренти, які боротимуться за клієнтів. На кшталт того, як це роблять авіакомпанії. Міністерство інфраструктури готує новий закон. Стратегію по реорганізації ми прийняли, але дуже важливо прийняття законопроекту про залізничний транспорт. Базово у нас три напрямки – це пасажирська, інфраструктурна і вантажні перевезення. У міністерстві кажуть, документ треба ухвалити до кінця року. Юлія Звягінцева, Анастасія Катаєва та Євгеній Олінський. Деталі. Шахраї на колесах у Дніпрі компанія «Автоперевізник» привласнила товарів на понад 2 мільйони гривень. Четверо містян залишили собі або перепродавали будматеріали і електроінструменти, які мали доставити клієнтам. У затриманих, окрім поцупленого, знайшли зброю, наркотики і гроші. Кримінальне провадження відкрили за трьома статтями. Затриманим оголосили про підозру. Кінець епохи справи «Роттердам Плюс». Так, про закриття провадження у соцмережі написала адвокат Ірина Одинець. Вона отримала документи, які підтверджують зняття підозри з шістьох людей, у тому числі і з її підзахисного. Правниця назвала справу ганебною. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі підтвердили, складу злочину немає. Слідство тривало 3,5 роки. Більш ніж 10 детективів намагались довести нібито корупційну складову в методиці ціноутворення на вугілля. Хоча так само за імпортним паритетом рахують вартість різних ресурсів на світових ринках. Протягом 3,5 років репутація осіб поплюжилася всіми відомими методами. Були зачіплені права людей, були зачіплені свободи всіх людей, було обмежено свободу пересування шести осіб. Був безпрецедентний випадок, коли щодо двох осіб було обрано безстрокове тримання під вартою. Особи будуть звертатися до Європейського суду з прав людини та стягувати вже з держави Україна збитки, нанесені такими рішеннями суду. Лікарі Мечникова влаштували толоку, прибирали територію та висаджували хвойні дерева. Медики кажуть, порядок у Дніпрі починається з місця, де живуть та працюють. І таку традицію не порушують вже понад 10 років. Вона – лікар-алерголог, а ще завідувачка консультативної поліклініки в Мечникова. Єсенія Тарасова каже, за добу встигає геть усе – і наради провести, і пацієнтів прийняти. А сьогодні ще й дерева висадила разом із колегами. Тут є єлі, тут є туї. Періодично ми омолажуємо наш парк маленький. Ця територія закріплена за консультативною поліклінікою. Такі толоки мечниківці влаштовують не вперше. Андрій Григорович працює в лікарні 22 роки. Каже, на території вже буяють клени, які він власноруч висадив майже десятиліття тому. Щороку ми висаджуємо дерева на території лікарні Мечника. Сьогодні це напроти консультативної поліклініки, раніше це був терапевтичний корпус. Є можливість всім вийти на робочі обстановки, поспілкуватися і зробити добре діло. Посадити дерево, а потім медичні сестри будуть за ним доглядати і дивитися, як наші дерева, які ми посадили, з кожним роком зростають. На акцію вийшли за два десятки медиків. Хтось висаджував дерева, хтось прибирав територію. Нам необхідно, щоб були місця, де простой человек може віддихнути, прийти з дитиною, погуляти, подихати свіжим повітрям. Парк Шевченка, парк Глоби, треба їх приводити в порядок. Сергій Роженко каже, порядок у місті починається з кожного з нас. Із нашого бажання навести лад у місці, де живеш та працюєш. Юлія Черкаська, Софія Москаленко та Євген Лопатніченко. Деталі.
Звичайна школа замість спеціалізованого навчального закладу. Про це мріє мама семирічного Дениса Чернігова. Хлопець хоче бути схожим на своїх однолітків, але на заваді стали проблеми із слухом. Чи можна допомогти Денисові? Дивіться далі. Я сам можу, мам. Давай сам. Він прагне бути самостійним, мати друзів однолітків, не вирізнятися серед однокласників. То неплохо говорити, ну. Как бы хуже, конечно, чем свои сверстники, но он говорит. А ось сприймає Денис лише гучні звуки. Голосу мами він може й не почути, надто коли не бачить її обличчя і не може читати по губах. Когда на улице страшно его оставлять, потому что будет ехать машина, он может не услышать. Туговухість виявили, коли хлопчик зовсім перестав чути на одне вухо. До того лікували інше захворювання, неправильно поставили діагноз. Есть критерии, которые ребенок должен уметь делать в определенном возрасте. То есть родители должны это замечать. Помощником является педиатр, который должен проконсультировать и сказать маме о том, что вот ваш ребенок, ему столько, а он не делает то, что должен делать в своем возрасте. Що раніше дітям з порушеннями слуху роблять протезування, то легше вони адаптуються до повноцінного життя. Будут тренироваться нервы, которые, собственно говоря, и проводят информацию в головной мозг. За счет этого Денис будет слышать, слушать и развиваться должным образом в социуме. Здавалося б, рішення для Дениса знайдене. Але як придбати сучасні пристрої, якщо грошей ледве вистачає на життя? Єдиний вихід – просити допомоги. Інна звернулася до фонду Ріната Ахметова. Позвонила на гарячу лінію. Мені сказали, які мені потрібні документи, щоб я відправила. І мені через місяць, мабуть, перезвонили. Сказали, що можуть дати. Велике щастя, що мій дитина буде слухати. Лікарка встановлює слухові апарати і підлаштовує їх під потреби маленького пацієнта. Мама може управляти слуховим апаратом соціально мобільного телефона. Тепер Денис добре чує її запитання. Йому більше не треба читати по губах. Машинка якого цвіта? Зелена. А ця машинка якого цвіта? Жовтий. Із 2007 року фонд Ріната Ахметова допомагає дітям із туговухістю. У межах проєкту «Тепер я чую» встановили понад 180 високочутливих слухових апаратів. Хочу сказати велике спасибо, дуже велике. Я дуже рада, що вони мені допомогли, моєму сину, який буде слухати, буде ходити в нормальну школу. Велике їм спасибо. На прогулянці Денис почувається впевнено, а мама спокійна за безпеку сина. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі. До школи автобусом 8 новеньких еталонів передали сільським навчальним закладам Дніпропетровщини. Ключі від машин вручили представникам Верхньодніпровської, Личківської, Раївської, Царичанської, Чумаківської, Українською, Юрівської громад і Солонянського району. В автобусах 30 місць, сидіння з пасками безпеки. Школярі задоволені, адже тепер взимку не треба долати кілька кілометрів пішки. Прошлого року я ходила сюди пішки. Це було важко, особливо взимку, коли були заметілі. Але цього року, мені здається, буде все нам набагато легше. У поточному році було витрачено 58 мільйонів на придбання шкільних автобусів. Ми розуміємо і абсолютно чітко усвідомлюємо, що постійно необхідно їх оновлювати. Наше завдання, аби освіта в сільській місцевості була на високому рівні. Загалом на Дніпропетровщині працюють 474 шкільні автобуси. Цього року автопарк регіону поповнили 32 машини. А після деталей одразу дивіться новини спорту з ведучою Ольгою Михайловою. Олю, тобі слово. Привіт, Лейло. Дніпро-1 підписав чергового новачка, а у баскетбольному Дніпрі виявили коронавірус. Про все це за кілька хвилин. Дякую тобі, Олю. А у нас це всі новини у випуску. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію деталей і також пишіть нам у Viber та Telegram. До зустрічі в ефірі.